Погіршення зору та слуху, параліч, водянка головного мозку та смерть – ось неповний перелік того, що може чекати хворого на менінгіт. Переплутати його симптоми з ГРВІ дуже легко. У 15-річної школярки з Мукачева діагностували менінгіт. Поступила до нас у неділю 8 числа, в вечірній час. Захворіла дитинка 8 числа, вдома була блювота, батьки самостійно давали атоксил, але в неділю дитинці все гірше і гірше ставало, вони звернулися до нас на приймальний покій, відразу оглянута невропатологом і лікарем-інтенсивістом і відправлена в реанімаційне відділення, так як вона вже почала втрачати свідомість. Найчастіше захворювання передається повітряно-крапельним шляхом, але можна підчепити його і від речі чи під час потискання руки, якщо носій інфекції кашляв або чхав на них. Ну, де дитина заразилася, ми не можемо сказати, тому що це має бути близький контакт. Носіїв менінгококу важко виявити. Вони безсимптомні. Людина носить менінгококову інфекцію носоглотці, а сама не хворіє. А коли потрапляє в оточення людей з ослабленим імунітетом, вони можуть заразитися, пояснює Магдалина Семеняк. Усі, хто був в контакті з хворою дівчинкою, неодмінно обстежують, а в школі проводяться всі протиепідемічні заходи. У школі вже зібрали всіх контактних дітей, взяли всім обстеження, маски. У школі відразу після встановлення діагнозу лікарями, значить, було направлено спеціалістів із Мукачівської філії Закарпатського обласного центру, які провели огляд всіх контактних осіб, тобто учнів, які навчаються разом із хворою дівчинкою, вчителів, які працюють у цьому класі. У школі проводиться посилений дезінфекційний режим і санітарно-профілактичні роботи. Вчителі знаходяться на робочих місцях, проводять уроки. Слід пам'ятати, що отримати менінгіт можна інакше. Він може стати ускладненням грипу, паротиту, туберкульозу, кору та краснухи, навіть гаймориту або отиту. Його можуть викликати і грибки. Та в усіх випадках перші симптоми хвороби будуть схожі. Ну, вона так починається, як вірусна інфекція. Підвищення температури, головна біль, блювота і почервоніння горла. Просто слідкувати за дітьми. При якихось таких неясних симптомах звертатися до лікарів. Обов'язково повинен оглянути сімейний лікар, або якщо потрібно, то він вже направить до інфекціоніста. Однією з явних ознак менінгококової інфекції є специфічна висипка червоного кольору, переважно на сідницях, нижніх кінцівках, пахових западинах та тулубі. Найбільш надійний спосіб уберегтися – вакцинація. Вона вводиться один раз на 5 років, але не є в обов'язковому переліку. Є вакцина американська, Менатра, але за бюджетні кошти вона не закуповується і в нас не прививаються діти від менінгококцемії. Вона у нас в Україні зареєстрована, тобто можемо заказати в аптеках, але, я повторю, за бюджетні кошти вона не закуповується. Впродовж останніх років чимало людей в Україні відмовлялися від будь-яких щеплень. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що до різкого падіння рівня імунізації призвела як нестача вакцин у 2009 по 2015 роки, так і антинаукові небезпечні міфи та свідчення, не підтверджені доказовою медициною, що поширювалися в Україні з 2008 року і підірвали довіру до вакцинації в суспільстві. Показники охоплення дітей віком до року підвищуються, але все ще не досягають 95%, які рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, зазначили в МОЗ. Ой, треба робити щеплення, обов'язково треба робити. Я платне роблю, тобто для дитини ніяких грошей не жалко. Ну, я вважаю, що ризик є, і коли батьки вибирають щеплення робити, і коли вони від нього відмовляються. Особисто я свого дитину практично, практично 90% зробила всі щеплення. Ну, я, наприклад, би зробила саме такі від корі, саме такі, що необхідні, дійсно. Там є такі багато вакцин, що я їх теж не давала, особливо індійські. Ну, щеплення треба робити всі, тому що вірусів багато ходить, і ми всі приймаємо. Просто так, колись простуди, то не встигаємо приймати, а так всі щеплення зробимо. І щодо внепланових щеплень, таких як проти менінгіту, грипу та інших, то позиція батьків досить свідома і загалом позитивна. Обов'язково. Ми сьогодні будемо йти до лікаря, так і будемо консультуватися. То залежить від батьків. Наприклад, я двома руками за. Якщо буде качественна прививка, то готова. Ні, я не буду робити такі дополнительні. А чому?
потому что это тоже риск. Вероятность того, что она попадет в эту группу, там, не дай Бог, очень маленький, а от вакцин тоже есть осложнения. Якщо треба, звісно, щоб зробили, ну, якщо держава не може предоставити це щеплення, бо бувало таке, що було лише індійське щеплення, а не хотіла, я не хотіла робити індійське, я купувала бельгійське. Якщо зробити зазначені щеплення, ризик захворіти на менінгіт знижується. Зараз статистика захворюваності на менінгіт по Закарпаттю є такою. Ну, на даний час у нас по Закарпаттю 42 випадки, з них 70-80% це діти. Тож, чи робити, чи не робити щеплення, вирішувати батькам. Головне, кажуть лікарі, в разі занедужання не займатися самолікуванням. Також дотримуватися елементарних правил особистої гігієни. А за останньою інформацією, яку нам надали, 15-річна дівчина, що захворіла на менінгіт, вже прийшла до тями і почувається краще.